Львівське сміття продовжує мандрівку країною. Вантажівку із непотребом напередодні впіймали на Рівненщині. Правоохоронці помітили фуру, яка намагалася вивантажити непотріб у кар'єр біля села Бугрин. Поруч стояла ще одна автівка – іномарка. Угледівши поліцію, вони намагалися поїхати, але далеко втекти не встигли. Водія вантажівки виявили накладні на 30 кубометрів відходів, які він мав відвести зі Львова до Запоріжжя. А водій іномарки розповів, що просто здійснював супровід. Обидві машини арештовані і стоять у селі Бугрин. Днями там виявили ще три купи сміття. Є свідчення, тому що було виявлено, що воно є львівське, теж повний автомобіль сміття. І тому сьогодні була проведена сесія позачергова депутатів, які теж сьогодні вимагають від правоохоронних органів допомоги, просять, вимагають від міста Львова, від їхньої влади забрати дане сміття.